Сьогодні на дні поля битва титанів компанія Titan Machinery Україні, офіційний представник Кейс, представляє глибокорозпушувач Eco Tiger 875 і трактор Quadrec 500. Глибокорозпушувач Eco Tiger 875 предназначений для підриву плужної підошви на погано оброблених полях. Глибина обробітку ґрунту досягає 40-45 см. Швидкість обробітку до 8-11 км на годину. Ширина захвату глибокорозпушувача становить 8 метрів. Глибокорозпушувач Eco Tiger 875, він агрегатується з тракторами потужністю від 500 до 600 кінських сил. Дана модель трактора Quadrec 500 має потужність 500-550 кінських сил, розвиває швидкість до 40 км на годину, має тяговий клас до 20 тонн, маса даного трактора становить 24 тонни. Сьогодні, 7 вересня 2017 року, компанія Titan Machinery Україна на дні поля битва агротитанів представила відвідувачам комбайн 9240 в агрегаті з жатки 20 кейс 2112. Під час збирання кукурудзи комбайн 9240 із жатки 2112 витримав всі задані параметри. Висота зрізу жатки на всій ширині захвату однакова. Втрати серед комбайнів представлені сьогодні найменші. Запрошуємо вас відвідати наші дні поля, демонстраційні покази, які проводяться по всій території України. Шановні клієнти, запрошуємо вас до наших сервісних центрів, де ми вам зможемо запропонувати нову техніку, сервісне обслуговування та оригінальні запасні частини.